У Хмельницькому можна безкоштовно обміняти старі лампи на світлодіодні. Де це можна зробити та як? На Хмельниччині знизився рівень захворюваності на COVID-19. Скільки наразі пацієнтів у лікарнях області? Останні бачилися майже рік тому. Хмельничанка разом із маленькою донькою чекають на визволення військового чоловіка з російського полону. 25 січня під час мінометного обстрілу у місті Бахмут Донецької області загинув Павло Гуменюк з Кам'янеччини. Воїну було 27 років. Про це повідомив голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. Про дату прощання з воїном повідомлять додатково. Стало відомо про загибель ще одного військовослужбовця, солдата Сергія Куцупея з Хмельниччини. Загинув воїн під час виконання службових обов'язків 25 січня внаслідок артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Красна Гора Донецької області. Цю інформацію підтвердили у Старосинявській селищній раді. Сергій Куцупей 1989 року народження. У 2007 році закінчив Бабинську загальноосвітню школу. Після школи проходив військову службу в ЗСУ. Відразу по закінченню служби в армії навчався в школі міліції, служив в органах внутрішніх справ. З 3 вересня 2022 року був мобілізований до Збройних сил України. Про дату та місце прощання у громаді повідомлять додатково. Принесла 5 старих працюючих ламп до відділення Укрпошти хмельничанка Олена Юріївна. Жінка каже, мала при собі документи. Паспорт і ідентифікаційний код. Приносите 5 робочих і взамін дають енергозберігаючі. А ви завчасно реєструвалися? Чи... Ні. В дії немає ще цієї програми завантаженої, щоб зареєструватися. Обмінює власні лампи і місцева жителька Людмила Шаліга. Жінка каже, чому вирішила це зробити. Ну, це економні лампи, а в мене світла багато, ніби тут. Любі лампочки, в мене з тоненьким цоколем є і з таким. І міняють такі, як хто хоче, такі міняють і дають такі. У мене в дочки економні, то вона платить і більш, набагато менше, як я. У цьому відділенні Укрпошти почали обмінювати лампи розжарювання на нові світлодіодні 30 січня. За день люди принесли 99 ламп, натомість отримали нові, розповідає заступниця начальника 7-го відділення Укрпошти Наталія Коваль. За її словами, до відділення завезли 2800 ламп. Єдине питання, в кого немає ідентифікаційного кода по релігійних своїх поглядах, то тим ми не видаємо лампи. Бо там програма просить ідентифікаційний код обов'язково. Одна людина – 5 ламп. В програмі тільки один раз пускає, по коду воно відфільтровує. Безкоштовно обміняти лампи розжарювання на нові світлодіодні можна у всіх відділеннях Укрпошти обласного центру. Для цього принесені лампи мають бути справні. Про це розповів директор Хмельницької філії акціонерного товариства «Укрпошта» Микола Громов. За його словами, обмінюють лампи, аби зекономити електроенергію. Це проєкт всеукраїнський, проводять його за сприяння Європейського Союзу. Люди можуть отримувати безпосередньо лампи з цоколем Е27, Е17. Перевіряється, дійсно, якщо ціла, скажімо так, вольфрамова стрічка. І якщо людина може прийшла додому і ця лампочка нова світлодіодна чомусь не працює, протягом місяця можна обміняти, але це можна зробити один раз. Щоб отримати лампи, говорить Микола Громов, можна зареєструватися у додатку «Дія» та замовити їх, або прийти одразу у відділення з документами. У нас є 3 етапи. Перший етап – то місто Хмельницький, ми вже працюємо. Другий етап – це будуть районні центри. Ми якраз здійснюємо поставку цих ламп в районні центри. І третій етап – безпосередньо села і пересувні відділення, які знаходяться по області. Микола Громов каже, скільки ламп доставлять на Хмельниччину, залежить, зокрема, від кількості бажаючих їх обміняти. Принесені лампи утилізують. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. У Хмельницькій області рівень захворюваності на коронавірус наразі низький. Про це Суспільному розповів генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, головний державний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич. Відтак, впродовж 20-26 січня на Хмельниччині зареєстрували 196 нових випадків COVID-19. Протягом тижня зафіксували 3 летальні випадки, пов'язані з ускладненнями коронавірусу. Натомість хворобу подолали ще 124 жителя області. Загалом від початку пандемії на Хмельниччині лабораторно підтвердили 233 383 випадки інфікування коронавірусом. Всього одужали 228 794 особи. Від ускладнень хвороби зафіксовано 3968 летальних випадків. Це процедурний кабінет однієї з амбулаторій сімейної медицини. Наразі тут роблять експрес-тест на ковід пацієнту з Миколаєва.
Періодично проводжу тести, тому що працюю з людьми, то маю, як сказати, мати уявлення про своє здоров'я. Згідно інструкції, розповідає сімейна медсестра Інна Притула, результат тесту проявиться через 10 хвилин. Через 10 хвилин перевіряємо результат тесту, негативний, з'являється одна полоска. Пацієнт здоровий. У експрес-тесті нас вистачає абсолютно. Людина звертається на прийом до сімейного лікаря з ознаками застуди, тобто це підвищення температури, чи нежить, чи горло. Всі обстежені без винятку експресом тест на ковід. Якщо вони позитивні, відповідно діагноз підтверджується. До Хмельницької інфекційної лікарні за останню добу госпіталізовані 4 пацієнтів, розповідає завідувач приймального відділення медзакладу Володимир Леньга. Були госпіталізовані 4 чоловік з діагнозом ковід. Місто Городок, Хмельницький район, місто Хмельницький. Стан середньої важкості. На сьогоднішній день в лікарні на стаціонарному лікуванні з діагнозом ковід знаходяться 26 пацієнтів, з них 7 дітей. Є і переселенці, є і місцеві з області, є і хмельничани, різні вікові категорії. Рівень захворюваності на ковід в області наразі низький, каже директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької області Олександр Завроцький. В закладах охорони здоров'я проходять лікування біля 70 хворих із захворювань на ковід. Причому у нас потужності розгорнуто 406 ліжок в цих закладах, а взагалі потужності області щодо надання допомоги хворим на ковід на даний час ми можемо розгорнути одночасно 2947 ліжок. Порівняно з 22-м роком, рівень захворюваності доволі таки низький. Дуже багато факторів, в тому числі особливості штаму, які на сьогоднішній день перебувають. Це омікрон. На сьогоднішній день у нас не зареєстровано випадків смерті від COVID-19. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Він для мене найкращий друг, він моє серце, він моє єдине кохання. Так хмельничанка Олександра говорить про свого чоловіка, який нині перебуває в російському полоні. Останні 5 років родина жила в Маріуполі, де військовий ніс службу в прикордонному загоні. 24 лютого він якраз був в наряді, коли почали бомбити. Так сталося, він знайшов машину і нас вивезли 24-го, ми бачились 2 хвилини. А він залишився там. До 18 травня, розповіла Олександра, воїн був на Азовсталі. Особисто з ним переписувались крайній раз 7 травня, коли він був ще на заводі Азовсталі. З Оленівки деякі його побратими передавали, що він живий. Так і жила цими звістками. А після великого обміну, який стався 21 вересня, ніхто не спілкується. Немає листування, немає дзвінків, немає повідомлень, немає нічого. І тільки 31 грудня, коли деяких хлопців обміняли, я дізналася, де перебуває чоловік. Чекає на зустріч із татом маленька Полінка. Зараз дівчинці рік і 10 місяців. Довго очікувано, ми її чекали 7 років. Дуже тато її любить, в них особливий зв'язок. Він був першою людиною, який взяв її на руки, навіть не я, а він. Тому я впевнена, що саме вона допомагає йому триматися, і він знає, що він нам потрібен. Олександра каже, постійно розповідає доньці про тата. І вона знає, що папа скоро приїде, правда, доця? Да. Папа скоро приїде. Коли купую іграшки, то кажу, що це від нас з татом. Кажу, що тато її дуже любить. Ще будучи на Азовсталі, чоловік записував аудіо, такі голосові повідомлення, де казав, що Полінка, тато тебе любить, папа обов'язково до вас повернеться. І ми з нею переслуховуємо час від часу їх. За словами Олександри, родина хотіла повернутися до рідного Хмельницького і мріяла подорожувати. Хочу, щоб він повернувся, хочу, щоб вдала була реабілітація. Хочу допомогти йому, бо не знаю, дуже переживаю, якою людиною він повернеться, як він себе буде почувати, бо взагалі він у мене дуже веселий, він співає, грає на музичних інструментах, він, його почуття гумору – це просто щось, його, люблять навколо люди, бо він, дуже така гарна людина. І я дуже переживаю, щоб у нього це не забрали. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Владик, Антон, Аліса і Коля. Женя в нас спить на кроваті.
їхні речі в кімнаті. Ми спимо на дивані. 28-річний Ігор та Валентина Кузіни з 5 малолітніми дітьми 8 місяців тому евакуювалися з окупованої Херсонщини. Живуть у глинобитній хатині в селі Маломолинці Хмельницького району. 2-річна Аліса, 3-річний Антон, 7-річний Микола та 10-річний Владислав сплять на одному дивані біля грубки. Валентина Кузіна каже, 9-місячний Євгеній спить окремо на ліжечку. Тут наша постільна лежить, тут спить Женя, саме менше, тут сплять всі четверо на одному дивані. За словами Валентини, на обід сьогодні готує картоплю з м'ясом. 5 літрів хватає з головою, ну, в мультиварки періодично плов готовимо, що м'ясо тушимо з картошкою. Валентина Кузіна каже, дітей купають у тазику. Тут ми миємо посуд, тут купаємо малих, самі купаємося в бані. Воду носять з вуличного водогону, розповідає Ігор Кузін. Є теж водопровод, виходить, ну, вода на вулиці. Там, де ми жили, там вода була на вулиці, ну, ми її купляли вдома, я, виходить, провів її в хаті. У нас була в хаті вода постійно, і гаряча, і холодна вода. Вдома краще, ну, а що зробиш? У мене є друзі, десь там 10 друзів. Трохи старші за мене, Іра трошки молодша, Коля так само на мого брата похоже. Коли жили на окупованій території, розповідає Валентина, свідомо відмовлялися від російської гуманітарної допомоги. Сюди переїхали, тому що вже не роботи не було, не працездатності, чим дітей годувати. Як запускали ракети, то ж і ходили, і з чоловіком їздили на машині, і желізо собирали, здавали. На 8-му чи на 9-му місяці вагітності. Руську допомогу предлагали, але ми її не брали, тому що вона нам не треба. Навіть соціальні опіки предлагали нам і продуктову допомогу, грошову допомогу, але я так і не взяла. Сказала, що вони жрали її саме. Ігор Кузін пригадує, як зустрів 24 лютого минулого року у Чаплинці, коли почалося повномасштабне вторгнення російських військ. 5:20 став вранку, це я пам'ятаю. Да, сирена ще грала. Я встав, ну, не пам'ятаю. Потім виходжу на вулицю, вже бачу їхні танки, їхні це, ну, машини їздять уже. А що там сидіть? На русських теж роботи чи що? Я роботи на русських не буду. Я в Україні все позалежалось. Меблі, теж електроніка всяка, інструменти теж мої, теж інструменти там, ну, багатенько, дорогі, да. Скутера поставлялися. Ігор Кузін каже, на Хмельниччину приїхав, бо тут жив їх знайомий. Гроші за проживання в хаті господарі не беруть. Хазяйка в місті живе, ця хатинка теж пустувала. Виходить, позвонили, так і так, ну, вона согласилася і пустила. Каже, живіть собі. Всю грубку палимо. Тут кухонька є і 3 кімнати. 2 кімнати ми опалюємо, виходить, а третю ми вже так, бо вона дуже холодна, ми неї не опалюємо. У мене газон є, привозив повний газон дров, десь 3 місяці нам хватило. За словами Валентини Кузіної, зараз живуть за рахунок дитячих виплат. На 17 тисяч гривень не дуже багато собі, що дозволиш. Це не такі вже великі виплати, плюс те, що не дають допомогу, не памперси, не кашу, як у мене Женя ще кушає малютку, то харчується. Памперси потрібно купляти, це дуже дорого, продукти теж дорогі. Михайло Жило, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.